Першу обіцянку не виконали. Наслідки націоналізації Приватбанку вже відчули на собі юридичні особи. Керівники підприємств наразі не можуть ані виплатити офіційну зарплатню підлеглим, ані розрахуватися за комунальні послуги та оренду приміщень. Справа у тому, що 19 грудня дію їхніх рахунків призупинили. Обіцяли виправити ситуацію наступного дня о 9 ранку. Станом на 20 грудня маємо наступне. Користуватися коштами можна, проте виключно тими, що надійшли на рахунок після 19 грудня. Усі накопичення, що підприємці мали до цієї дати, недоступні. Це загрожує тим, що ми взагалі не можемо розпоряджатися своїми грошима. Ну, є колектив, є закон про виплату зарплатні за певними датами. Я порушую закон, але мене змушує цей закон порушувати, тому що інших рахунків у телекомпанії, звісно ж, нема. Ми ж не ведемо там подвійної бухгалтерії якоїсь. А далі до мене прийде прокуратура і скаже, що відбувається, так? У прес-службі Приватбанку пояснюють усе через перевірку залишків на корпоративних рахунках. Така процедура прописана у законодавстві у разі передачі установи іншому власнику. Ця перевірка проходить зараз в круглосуточному режимі, оскільки щиток дуже багато. І по окончанні перевірки обслуговування юрліс вже нормальне положення. Налогові платежі, оформлені вовремя, йдуть после восстановления полностью обслуживания, но будут засчитаны днем оформления. То есть никаких штрафов налоговых не будет.